щоб татко повернувся живим. 15-річна франківка збирає кошти, щоб придбати міні-екскаватор для батька, який захищає Україну. З початку війни він приєднався до місцевої тероборони, а з квітня поїхав воювати у гарячі точки. Зараз, каже дівчинка, батькові та його побратимам на фронті доводиться виривати окопи вручну, і це неабияк важко. Тож така техніка, переконана, полегшить роботу українським воїнам. Я просто бачу за тим, як вона своїми знайомими збирає деколи гроші, відправляє татові посилки і розказувала про проблему з тими окопами, про те, що там обстріли. Я подумала, що я можу хоч якось допомогти. Думала, що можна щось продавати в плані картинки, які малюю, але це було б набагато повільніше. І я подумала, що можна зробити пост в Фейсбуці, як це роблять підлітки так само. Діти, які живуть в такому середовищі, вони стають більш патріотичними і вони розуміють, що потрібно любити свою країну, потрібно щось для неї робити, також вносити якийсь внесок, а не робити як інші, наприклад, просто закривати очі. Вартість міні-екскаватора близько 170 тисяч гривень. Допомагає збирати кошти дівчинці мама. Каже, як тільки дочка розповіла про ініціативу, одразу її підтримала. Адже такі вчинки морально підтримують воїнів та мотивують боротися за мирне майбутнє в Україні. Тож дітей у тилу, переконана, не варто відгороджувати від війни. Вони повинні бути разом з нами, вони повинні це все бачити, вони повинні, вони прекрасно розуміють, і ще є менша дочка, вони в дворі так само є, в них це «скажи паляниця», хто не скаже «паляниця», той не зайде в двір. Вони повинні це розуміти, вони повинні розуміти, що це справді війна, і це стосується кожного з нас, і тил такий самий важливий, як і фронт. Кошти на екскаватор дівчинка з мамою збирають вже тиждень. За цей час небайдужі перерахували їм близько 25 тисяч гривень. Реквізити для допомоги Анастасії та Лілії Борисові розмістили на власних сторінках у соцмережах. Люся Грабик, Віталій Магалаті, телеканал «Прямий».